Солодкі подарунки, шоу на льоду, конкурси та розіграші. У Дніпрі цими вихідними на двох локаціях засвітили новорічні ялинки. У Новокодацькому районі влаштували свято для малечі з Дідом Морозом та Снігуренькою. А в парку «Зелений гай» відкрили ковзанку та запалили Вифлеємський вогонь. Занурились у передноворічну атмосферу й наші журналісти. Ось таку новорічну ялинку відкрили у Новокодацькому районі. А для малечі влаштували зимове шоу на льоду. На ковзани разом з молодими фігуристами стали й Дід Мороз та Снігуренька. За 200 дітлахів отримали солодкі подарунки. Для гостей цього разу аніматори провели конкурси і танцювальні розваги. І це не останнє таке святкування. 2-го, 3-го числа, 7-го і 8-го числа було так же само на льодовій арені представлення. Це буде іменно балет на льду з іменитими фігуристами, з виступленням, з дітками і так далі. Тобто буде цікаво. А таку ялинку засвітили у парку «Зелений гай». Лісова красуня височіє на 12 метрів. Відкрили й ковзанку. Підготовка ковзанка була десь приблизно місяць. Також ми прикрашали парк до свят. Десь приблизно півтора місяця ми украшали світлодіодними фігурами. В парку «Зелений гай» встановлено дві ялинки. Одна ялинка на центральній площі, друга в зоні барбекю. Також встановлено десь приблизно 200 гірлянд та світлодіодних фігур. На свято завітали і дніпровські пластуни. Вони традиційно передали Вифлеємський вогонь миру дніпровським спортсменам. Тепло цього вогню зігріває наші серця напередодні величного свята Різдва Христового. Тож миру нам усім і процвітань. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».